Так, ой, хорошо. Зато не бляха, да? Зато, блин, не матюкайся, не матюкайся, бо зараз воно буде у Фейсбуці оце. Мені робити не буде, що чим налажувати звук. Ну і красота, яка красота. Центр города. Ой, хорошенький, живий. Екологію, євробляхи екологію загрязняють нашу українську. Ой, хорош, хорош. Жаль, що не по пути нам. Таке відчуття, що він дизельний масло, масло, реально масло. Масло, реально масло.